Це от сорт Спартан. Тобто це теж ранньо середній сорт, він іде трошки пізніше за дюк. Мабуть, якщо у нас в умовах Київщини дюк дає першу ягоду десь 15-20 червня, то от Спартан десь 20-25 червня. Тобто на тиждень він пізніше після дюка. Як і дюк, він ранній, він солодкий, і перевага його, наприклад, трошки над дюком, це дійсно дуже дружно достигає ягода. Тобто всю ягоду можна за 2-3 підходи зібрати. Коли з дюком це може бути 4-5 різних підходи. Він у нас сильно рослий сорт, дає велику кількість пагонів. І як ми бачимо, на відміну від тих сортів, дуже в нього багато другорядних гілочок. Тобто він просто усіяний цими гілочками. Тобто він загущений. І от щоб відбулося в нас дружніше достигання, ми якраз стараємося на цьому сорті трошки зменшити кількість оцих гілочок другого порядку.